18 грудня. Сьогодні Христова Церква обходить пам'ять святого пророка Наума. Святий Наум, що означає «утішений», з покоління Симеона, родом з місцевості Елкош. Пророкував він після святого пророка Йони за 700 літ до Ісуса Христа, коли після пророцтва святого Йони ніневітяни покаялися і навернулися до Господа, то він у невимовному своєму милосерді простив їм їхні провини і гріхи. Але з часом злоба їх стала ще більша. І ось Бог вустами пророка Наума провіщає їм неминучу загибель. 612 року це пророцтво збулося. Прийшли аравійці, перси, мідяни, халдейці і 2 роки оглядали місто, а потім вилила ріка Тигр, підмила мури міста, і вороги його здобули та знищили дотла. Пророцтво святого Наума має 3 глави. Святий пророк, згідно з переданнями, помер природною смертю на 45-му році життя. Дорогі друзі, дорогі в Христі, брати та сестри, як важливо дослухатися голосу Божого, який Господь розвіщає кожному з нас в різні способи. Так як свого часу через пророків, яких почитаємо. Тому в сьогоднішній день попробуємо в якихось подіях, при зустрічах почути саме голос Господній, який скерований до нас.